Напередодні свята визначили лепшого студента регіона. За напруженою боротьбою під час обласного етапу конкурсу «Студент года 2017» сачила наш кореспондент Ганна Каральчук. За право представить регіон у фіналі республіканського конкурсу сьогодні на сцені змагаються 6 студентів. Це переможці відборочних етапів, які вже пройшли у кожній ВНУ в області. До речі, сьогодні усі конкурсанти мають середній бал поспіховості вищий за 9. Вони удільники наукових конференцій, спортивних споборництв і ведуть активну громадську діяльність. Організатор регіонального етапу конкурсу – Гомельський обласний комітет БРСМ. Відовішне шоу ладилося при підтримці Головного управління ідеологічної роботи, культури і по справах молоді облвиконкама. Лепші студенти нашого регіону демонстрували свої творчі здольності і лідерські якості у 5 турах. Так, ще до фіналу кожний удільник підрихтував для жюри портфоліо своїх досягнень, а так само відеоролики самопрезентації, які розмістили у соціальних сітках. Я займаюся научной деятельностью, корреспондент газеты «Сушка» нашей университетской. Также я занимаюсь модельным фитнесом в нашей спортивной секции, участвую в мероприятиях различных в качестве ведущей, танцую, пою и так далее. Першим випробуванням на сцені стала візитовка під назвою «Я студент своєї країни». Миколай Літовкін, представник ГДУ ім. Франциска Скорини, виступив у стилі реп. Здесь не путник Андрей, ми уходимо отрив, ну а сейчас самый вкусный отрывок. Студент года – это то, чего не хватало, ведь в прошлом я лучший абитуриент портала. Свою эрудицию молодые люди проявили у интеллектуальном конкурсе, где отказывали на питания, какие тычутся истории нашей страны и биографии ведомых белорусов. Для меня был интеллектуальный конкурс немного тяжелее, потому что были такие вопросы, что знал ответы, что не знал. Просто волнение было. А так, все просто. Сейчас готовимся к творческому. Апошній творчий конкурс сьогодні називався «Білорусь – криниця натхнення» і повинен був адлюструвати національну тематику. Не менша відказність під час конкурсу у членів жюри. 6 представників студентської молоді Гомельщини їм потрібно вибрати тільки одного – найліпшого. Саме головне, кожен з конкурсів дозволяє розкрити всі грані цих студентів. Не тільки його інтелектуальні можливості, але ще й творчество, що немаловажно. Це, мабуть, дві составляючі, які дозволять сьогодні виграти. По виниках усіх конкурсних випробувань у гоноровое звання «Студент года 2017» завоював студент філологічного факультету Мазырського державного педагогічного університету ім. Шамякіна Ян Ковальов. 8 снежня він представить нашу область на фіналі у Мінську. Я, звісно, об'єктивно оцінював, але як-то... Ну, я не думал просто, что это вот реально может произойти. Хотя, конечно, была вера к победе, была воля к победе, но такого исхода нам за кулисами всегда говорили, что все будет очень неожиданно, так и случилось. Вот поэтому чистый шок и огромное удивление. Ну и огромная благодарность, конечно, всем. Ганна Каральчук, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».